Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. Сьогодні вночі на службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 34 випадки порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилось 11 дітей. З них 6 хлопчиків та 5 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 950 грам, найменша – 1 кг 800 грам. Дні Європи відзначать у Хмельницькому. Триватиме захід 2 дні – 17 та 18 травня. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, у перший день заходу лунатимуть джазові композиції у виконанні колективів міста. Наступного дня гратимуть класичну музику. Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі. Сьогодні з 10 до 15 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Залізнична, Квітки Цісик, Партизанська та Польова. Дев'ять золотих, 8 срібних та 4 бронзові медалі привезли вихованці Академії ММА «Дамаск» з другого етапу чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Проходили змагання у Харкові, розповів тренер Дмитро Павлюк. 11 травня відбувся чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у місті Харків. Це був один із етапів, це вже був другий етап. Ми виставили, Хмельницька область виставила 24 спортсмена, із 24 – 22 призових місця ми здобули. Кожен учасник провів 4-5 суточок. Результатом змагань задоволений, каже Дмитро Павлюк. З кожним роком і кожен етап він доволі таки йде важчий. Це було два розділи. Це була боротьба ноу-гі без кімоно і боротьба гі в кімоно була. Кожен спортсмен провів біля 4-5 сутичок. Досить таких вони були для хлопчиків важкі, для дівчаток наших. Але результатом я задоволений. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!